Для медиків Дніпропетровщини провели відеоконференцію із китайськими медичними фахівцями, які мають величезний досвід боротьби із COVID-19. Це вже друга онлайн-конференція. На першій у режимі телемосту ділилися досвідом медики із Італії та Ізраїлю. У середу на зв'язку були професори Центрально-Південного університету та головні лікарі китайських клінік. Колеги поділилися передовими методиками протидії коронавірусу та лікування хворих, які напрацювали в період епідемії. Онлайн-спілкування організував обласний штаб протидії коронавірусу при Дніпропетровській ОДА. Якщо ви подивитесь на рівень смертності в Україні, в Дніпропетровській області порівняно з іншими країнами, можемо сказати, що цей досвід дуже корисний і, мабуть, спрацьовує, тому що у нас смертність з-поміж всіх захворівших людей невелика, десь на рівні 2%. Це порівняно з іншими країнами, ми тримаємо досить низький рівень смертності.